Гітлер мав намір в цьому центральному районі Берліна побудувати такі монументальні споруди, і жертвою цих планів стала якраз ця вулиця, яка тут проходила. І тому ще наприкінці 30-х років будинку, в якому була наша дипмісія, його просто не стало. От, і вдалося знайти це місце в архівах, вдалося його локалізувати, ну, я сподіваюся, там, з точністю там, до кількох метрів. От, і завдяки підтримці МЗС вдалося зробити цю дошку на цьому місці. І я дуже щасливий, що саме під час візиту міністра закордонних справ України Вадима Пристайка до Берліна. Я пропоную відкрити цю дошку. Це реальні фото нашого посольства, коли знають всередині, якщо ви подивитесь, то вдалося знайти, яким чином жили наші попередники. Все ж є інша креативна ідея, я думаю, можете розповісти колегам. Ну, ідея, якщо вдасться, поки що виглядає так оптимістично, що, можливо, нам вдасться на цій стіні, такій німецькій, сірій, сумній, бетонній стіні, зробити київський мурал. І це будуть, я сподіваюся, робити відомі митці, які мають ім'я в Україні, і таким чином ми відтворимо віртуально саме цю вулицю і в тому числі будівлю нашої місії, яка, я сподіваюся, саме на цьому місці тоді знаходиться. Дуже гарна ідея на нашому місці, бачите, дошка регіональна, справжні архівні фото, так як виглядали вулиці, де було перше наше посольство, яке приснувало, на жаль, не так довго, і наша задача дипломатів – зробити все можливе, щоб наше посольство по всьому світу приснувало вічно. Тут навіть знайшлось серед фото, як було виглядало в середній нашій місії в 2018 році, відкрита з Карпатськими. Бачите, наскільки вона близька зараз до федерального офісу федерального канцлера. Чудове місце, де люди приходять, зупиняються. У нас є ще пару ідей, як увіковічнити пам'ять української України тут, української держави, української державності. Але насправді нам дуже подобається і креативно, і люди зупиняються, дивляться. Це дуже цікаво для нас, для істориків. Знаєте, дипломатія, вона будується на історії. Маємо пам'ятати, що було, і розуміти, так зробити, щоб так воно для нас залишалось. Посольство проіснувало з 18-го року, з вересня, коли воно було відкрито гетьманом Скоропадським. Особисто під час його візиту до Німеччини це був потужний державний візит після того, коли Німецька імперія визнала Українську Народну Республіку. Це сталося після підписання у Бресті, у Брест-Литовському мирного договору, так званий хлібний мирний договір. Це був перший мирний договір Першої світової війни. Після цього було визнання, і цей візит, він фактично знаменував тоді апогей міцності української держави. Гетьман відкрив цю місію, і вона проіснувала до 1923 року. Тоді, коли припинила існування наша держава, коли виник Радянський Союз, і таким чином знову виникла довжелезна пауза у нашій державності. І для нас було важливо, що науковці, яких ми попросили пошукати в архівах, відшукати сліди, тому що після того воно було фактично взагалі забуто, і ніхто більше про це не пам'ятав і не знав. І ми дуже вдячні, що історики це вдалося зробити. Архівні фото, до речі, вони були знайдені в українських архівах. Вони були знайдені в Україні, а історики німецькі відшукали це місце. Навіть було відкрите посольство УНР, то фінансування було жахливим, тому що держава українська, вона тоді сама була в дуже складній ситуації. Наші попередники, керівники цієї місії, вони фінансували її за власні кошти. Тривалий час, тому що у держави не було можливості. Коли держава в небезпеці, то виходить так, що дипломати беруть на себе навіть те, що мала робити держава. І тому для нас це чудова подія, для нас це таке нагадування, що нічого не буває вічного, що за державу треба боротися кожен день. От, що загроза може виникнути будь-коли, і тому це такий приклад мужності наших попередників, які, я думаю, для всіх нас, я радий, що сьогодні стільки з нами колег, які приїхали з цієї Європи, подивитися і ще раз задуматись над тим, що роль дипломатії – це не лише організовувати візити, тобто це набагато більше, ніж лише зовнішня обгортка цієї професії.